Об'єднати дітей, розвинути в них максимальну спритність, вправність, силу та волю до перемоги. А головне – виховати справжніх патріотів. Таку мету перед собою ставили організатори змагань зі скелелазіння, які відбулися у Тернополі. Головний суддя каже, історія вже знає випадки, коли дітей розвивали виключно фізично, нехтуючи духовною складовою. Найбільш важлива і домінуюча ціль всіх наших заходів – це є формування в молодих людей національно-патріотичних поглядів, добре підготовлені спортсмени і добре навчені люди, які не мають історії і майбутнього свого, в нашій практиці вже мали певні визначення тих осіб. В певну епоху історії це були яничари, в недавньому минулому це були ті самі тітушки. Ці змагання, каже Роман Романишин, проводять не вперше. Проте цього разу їх вирішили присвятити героям Небесної Сотні. З Тернопільщини 6 осіб полягло на теренах Майдану Незалежності в місті Києві. І ці 6 осіб були тою невеликою часткою тих героїв, які склали ту велику частку людей, які віддали своє життя за наше майбутнє. Реально ці змагання є вже третіми. Започатковані вони були нашою колегою Оксаною Стояновою. Участь у змаганнях взяли дівчата та хлопці віком від 10 до 21 року. Досвід у кожного різний. Хтось скелелазить лічені дні, хтось довгі роки, не пропускаючи жодного заняття. Та є те, що їх об'єднує. Це спільна громадянська позиція та любов до спорту, яким займаються. Мені подобається. От дівчата в нашому класі кажуть, та що там так погано лазити, я боюся, всі бояться, а я ні. Ми їздили в Кривче біля печери Кришталевої, вона досить висока, йде вгору. Там, де скала, ми лазили по тій скалі, правда, не всі вилазили, це трошки складно, там гострий заступ. Казати, що я це вмію чи я цього не вмію, завжди треба мати практику і завжди треба бути впевненим в собі. Юні скелелази кажуть, щоб стати успішним у цьому виді спорту, потрібно бути наполегливим, тренувати силу та характер.